Добрий вечір, це громадський Волинь. Завершується 8 березня, наше жіноче свято. І ми патрулюємо із луцькими поліцейськими. Що ми назнімали цієї ночі, дивіться у нашому спецрепортажі. Мені ріже, що мені ріже, ні руку, ні має. Я на всякі слухи. Що час не працює? Дай вдягнути, все нормально. Це 100 грам, 3,19. Я вас ускрубив. Віктор Васильович, свято. Ой-йо, то я вашому восхищенню немає слов. В городелі, блін, наручниках, може, вже і дуже й не поживу. Два рази в драконі виривався, два рази в там-тамі, але ж, блядь, потім тато душив там біля другої поліклініки щось дурдом. Це якийсь страшний сон. Як ви предупреждали, то я вже в сказку попав. Ну, зараз будуть кончати, да-да. Каже, Микола Миколайович, кончай. Ну, де я ж кажу, завершуйте, бо вже повний підсудний. Віктор Васильович, будь ласка, під'їдьте, якщо можете, і свідчення десь при вас дам. Ну то таке, я вже й нікому, може, не вірю, але ж якщо можна. Розслабте трохи. Присядьте, розслабте трохи, я не можу, мені болить. Коли ви ворушитесь? Болить, я не можу, та не то, що ворушуся. Я не то, що ворушуся, ви що? Коли ви більше вам болить, серйозно. Руслав трохи наручні. Та Руслав, блядь, мені ріже. Шо? Мені ріже, мені руку днімає. Шо? Я вже чую, мені недобре. Мене чуть не задушили. Хто? Батько і брат. Все. Я дайте заяву трошечки напишу. Я все. Напишу. І дай я сюди в клітку сяду. Може там десь досижуся до посмертно. То таке. Я вам пропоную викликати швидку і госпіталізувати. Ні. Будь ласка, я хочу сісти в клітку. Я себе порушую громадське поняття. Все. Ви твари. Ви є твари. Все. Согласен. Все, закривайте. Дякую за комплімент. Все. Мамо, мамо, мамочко, я прошу, мамочко, я прошу, я тебе умоляю, мамо. Забери, твари, твари. Я хочу в клітку, лучше з зеками, як з цими виродками. Ви є виродки. Ви захлібнетеся в цій крові. Хлопці, я вас ускорбив. Хлопці, я вас ускорбив. Я вас ускорбив. Все, я ускорбив владу. Мене в клітку, будь ласка. Все, ви є виродки. Це її системи і всього. Даний громадянин був затриманий нашими працівниками у експрес-тамтамі на проспекті Відродження. Вів себе неадекватно, знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Був освідований в обласному наркодиспансері. Була встановлена середня ступінь сп'яніння в нього. Вже в міськвідділі, коли його доставили, було встановлено, що дана людина з 85-го року знаходиться на обліку лікаря-психіатра з діагнозом шизофренія, являється інвалідом 3-ї групи по психічним захворюванням. Відповідно статті 20 Кодексу України про адміністративні правопорушення, ми його не можемо притягнути за дане протиправне діяння, тому що він являється неособливим. Тому, скоріше за все, зараз викличемо швидку і госпіталізуємо його в Ліпіно. Я вас попросив два рази відійти. Я в рішенні діла, ти вже таке діло. Що ти робиш? Підійди, будь ласка. Тому що в них знаходиться табельна зброя, ззаді в них не підходить. Перше, ви бачите, ви спілкуєтеся з людиною. Ви знаєте цю людину? Да. Хто вона вам приходиться? Друг. Друг, як звати? Ви маєте? Я так поняв, ви з цим чоловіком мали якийсь конфлікт. Що людей він не сарапить? Ви, а не ти. Я на всякий случай. Не без
Хорошо. Учасник АТО. На всякий случай. На всякий случай. Это любовь. Да? Это любовь. И вот то, что мне снимають, да. Я де служив? Я не можу сказати, подумати. Що ви учасник АТО? Ви ж не в АТО де служив? Я не можу сказати. Ну, яка батальйон, бригада? Не можу сказати, пані. Тому що я літав скрізь, а де я літав, це на вас не стосується. Так, на що згадуєте? Що згадуєте? Як це на що згадуєте? Згадую тільки для того, щоб хлопці мої, скажімо так, зробили хоча б якусь скидку. А скидка робиться за те, що ви в АТО брали? Вести себе нормально треба, коли з вами спілкуються по телефону. Не групуйте, не пугатися, не штовхатися. Принципі... Вас попросили скільки раз. Почекайте, а я вам що, групую? Да. Чи можливо, я вам чимось там загружував? Скажіть, почекайте. Ви відпихали патрульник. Рвалися недовго туди. Я вам чимось загрубив? Патрульник. Ви чуєте мене чи ні? Вас ще попросили скільки раз? Шановні, руки за спину. Вас попросили 10 раз. В принципі, чесно, я нічого не маю проти патрульних, які мене затримали. Нічого не маю проти. Просто маю проти того, що я не повинен. Хто? Я сказав, блядь, мовчи! Сядь! Знаєш, я говорю... Я сказав, мовчи! Що ви заставляєте мовчати? Я говорю з хлопцями, може вони мене зрозуміють, я прошу. Ні, вона їде точно, так. Що, ти чого? Сядь, будь ласка, що ж є? Сядь, будь ласка. Пройдемо, будь ласка, до автомобіля. Я шановна, як я брошена, блядь. Не ображайте, будь ласка. Пройдемо, будь ласка, до автомобіля. Дай вдягнуся, блядь. Чого ти тримаєш? Що? Чесно ви? Одягайтесь, я ж вас не заважаю вам. Що я вже, блядь? Стійте, будь ласка, на місці. Тут автомобіль. Присядьте, будь ласка, в автомобіль. Не можна. Присядьте в автомобіль. От поправте курточку, вдягніть її. Сидіть. Ходіть. Виходимо до автомобіля. Виходимо до автомобіля. Я собі спокійно присядьте. Робіть це все. Присядьте, будь ласка, до автомобіля. Прибули на виклик за даною адресою біля бару «Космос». Було виявлено групку людей. На бруківці сиділа жінка з явними ознаками пошкодження обличчя, там поцарапане, побите було, плакала. Біля неї було багато чоловіків, так само поцарапаних. Підійшли, запитали, що сталося, розвели їх по різних кутках, порозмовляли з заявницею, яка працювала в цьому закладі, яка в свою чергу повідомила, що дана громадянка дуже неадекватно себе вела, випила лишню, кидалася на інших людей, билася, била посуду, на самих працівників накидалася. Її люди пробували заспокоїти, а вона в свою чергу на них почала кидатися. Того і тут виник конфлікт. І прийшов нам виклик, як бійка, до бару «Космос». Приїхали, відреагували, відібрали пояснення. Направляємося в міський відділ для складання матеріалів. Які статті можуть грозити особі, яка вчинила правопорушення? Прочитавши пояснення, там 173-я – дрібне хуліганство, і 178-я – це явно. Будь ласка. Щось є.
не вживаю алкогольні напитки, я бувший начальник військового комісії. Добрий вечір. Я колишній начальник військового автомобільної інспекції. Не зараз працюєте? Я поза штатом Міністерства оборони стою. Пенсію чекаю. Пенсіонер, так? Чи ще ні? Ні, ще ні. Півтора року зараз. Ми поза штатом нас вивели з цього, з країни. Розбору 425. Маєте право сплатити його напротив 15 діб, бо його вивчили. Чекайте, а если сплачу, все, ничего никуда не надо? Не треба, не треба. Никуда не сплачу, ничего, да? Чек збираєте при собі. Да. Дивіться, якщо не сплачу протягом 15 діб, то вас буде накладати дійсно. Я знаю. Так, ви маєте право скаржити дару інтерпнову, про це десь тут. То тут по зазнайомленню. Добре, десь тут. Що тут такое часи? Чому ходимо по проїжджій частині, по темному пору доби? Є же ж тротуар. Де мені? Покажи тротуар. Ну, от можна пройти. Я йду на зустрічну, по зустрічній полосі. Посеред дороги йде. Ти що, хочеш до мене додовбатися чи що? Я задав питання, чому йдете ви посеред ночі? Залишайтесь, будь ласка, на місці, з вами руки убери. Я з вами спілкуюся, куди ви йдете? А я не хочу з тобою спілкуватися. Я йду по краю проезжей частины. Тротуара тут. Ну це що? Убери камеру нахер. Руки убери. Веди себе нормально. Камеру убери. Почему такие агрессивные? Камеру убери, еще раз скажу. Уберіть руки від мене. Я не заберу руки, поки не почнете себе так агресиво, агресивно вести. Не перестану. Ще раз кажу, руки уберіть. Шановний, ви... Шановний. Ведіть себе агресивно, не підходьте до мене близько, бо вам не закінчується спілкуватися. Я до вас близько підходжу, чи ви до мене близько підходите? Значить, я йду по проїжджій частині, от, по краю, по зустрічній смузі. Ще питання є? Ви йдете майже посередині дороги. Ви йдете майже посередині дороги. Тут тротуара немає. Покажіть мені тротуар. От, от тут можна пройтися. Тут немає тротуара. Можна нормально пройтися, а тут не немає. Тут немає тротуара. Ви йдете майже посередині дороги. Тут немає. Я з вами не спорю, ви йдете майже посередині. Ви чуєте мене чи ні, шановні? Ви зараз поїдете по міській квітні. Я вам вже п'ятий раз сказав. Проходимо до патрульного автомобіля. Шановні, до патрульного автомобіля. Вже проходимо. То вже треба дозвіл прокурора, наручники. Та й опану. Ну в самому-то деле. Ну пацани, чи що, блін? Руки за спину. Шолом, я. Гарбуша не готові, блядь. Да ёб, чё, блядь. Очки разбили. Ой, господи. Не чиніть, будь ласка, опір, я вас попросив 5 раз. Я опір не чиню. Я буду тягати кайданки. Я опір не... Шановний, для чого ви це робите? Я опір не чиняю. На голову. Я опір не чиняю. Блін, беспредел, бля. А! У мене сухожилие порвало. А! Заборонений предмет с собой є? Хлопці, херню не страдайте, а? Заборонений предмет на собі. Немає! Спомогу. 7 гривень вон в руці. Лицем до автомобіля. Лицем до автомобіля. Так що, блядь? Руки убери! Чоловік сказав, що ми взагалі-то раніше покупали в неї і в її напарниці. Вона сказала, що я не продам, вона неадекватно стояла. Потім підійшов, перед тим стояла тут компанія, вони пили, вони тут купляли ці напітки спиртні. Вони тут сказали, що вони купляли тут іменно напітки спиртні. Вони були п'яні, так. Да. Він каже, давай гроші, я тобі куплю. Добрий вечір. Ми дали йому гроші. Він каже, Жаночка, постукав вікно, дай нам якийсь бермікцик чи щось ще. Вона відкрила двері, ні, Толік, я тобі не продам. Закрила вікно перед ним, тому що ми ж стояли збоку. Він віддав нам гроші, каже, вибачте, ребята, я нічого вам не буду продавати.
закриває двері, підходить дуже так само компанія, дві дівчинки і мужчина. Хотіли купити так само спиртні напідки, тому що перед тим так само сказали, що купляли. Купляли, вони сказали, що я не продам. Ну, значить, чоловік не в адекваті. Ну, от сидіть, подивіться на неї. Ну, підходить ще парень, іде парень. Ви сразу гляньте на неї і скажете, ну, іде парень, ні, почекайте. Іде парень, кажу, що ви хочете? Він каже, бермікс. Підходить, каже, Жанна, дай нам бермікс. І ми стоїмо. Вона, я не продам. Він каже, відкрий мені двері, я зайду. Він заходить, вона його пускає в магазин. Це він заходить туди, каже, це мій брат. Він зайшов туди, він зараз там знаходиться в магазині. Пред'являється, що він є власник, матюкає нас, б'є нас по руках. Буквально во. Перед тими людьми, які стояли, ми вже, кстати, пішли, тих дві дівчинки з парнем. Били нас по руках, це, кстати, все на камері зафіксовано, тому що у них камера в магазині є, вот і на цьому камера є стоїть. Камера. Ми ну, нічого, ми не вривалися, ми не билися, нічого з ними, абсолютно. Яке має матюкала нецензурними на словами, обзивала, тикала і все, що хоче. Вона, ми тільки почали визивати вас, і вони там столик в них, типу вітрина, почала обирати стопочки, тарілочки, закусочку, що вони там сиділи. Відео мене знімали. Давайте не будемо конфлікт роз. Відео покажи. Що покажи? В тебе є на відео, що знімалося, як ти по руках бив, як ти в мене руки дер. Да. Отам є відео. До вас приходять не за спічками. Добре, дівушка. Після 12-ї години. Добре. Надійшов виклик про конфлікт між невідомими особами, прибувши на місце події. Це зупинка громадського транспорту, яка знаходиться на вулиці Бенделіані. Було виявлено заявника двох невідомих особ. Поспілкувавшись із ними, ми встановили, що виник конфлікт із продавцем магазину, яка відмовлялася їм продавати безалкогольне пиво. Хоча ну, безалкогольне пиво – це не алкогольне, і вона повинна була б їм його продати. Ну, чомусь вона його відмовилась продати. Також заявники повідомили, що продавець знаходиться у п'яному вигляді, неадекватно себе поводить. Зайшовши в магазин та поспілкувавшись із продавцем, ми виявили дійсно, що дана громадянка знаходиться в п'яному вигляді. Було зателефоновано власнику даного магазину, повідомлено його, після чого через хвилин 15 приїхав син власника, так як власник пояснив, що він знаходиться за межами міста і не має можливості під'їхати. Поспілкувалися з власником магазину, відібрали пояснення у заявників та у продавця. Дані матеріали справи були передані у Луцькій міській відділ для вирішення питань по суті. Далі цим буде займатися дільничок. Чесно, не вживаю нічого, ну що буде приходити. Де документи? Хочу звернути, що буде. Бо я його висунув з лучини, в нього, блядь, ноги ніякі. То чого втікаєш тоді, якщо забоявся? Як ти забоявся? Перший день за рулем чи що? Свідчення, паспорт, да, зараз проб'є, і страховку. Він, значить, на колись повтор, там продують, ще раз, в лікарні. Добре, а потім на вас патрульні поліцейські винесуть постанову за те, що ви рухались без страхового полісу. Під час патрулювання зупинилися біля нічного клубу «Техас», зупинилися за даним автомобілем, стояли, дивилися, щоб не було ніяких бійок. Побачили людину, яка виходить з Техасу в неадекватному стані. Рішили за ним прислідкувати. Він не міг тронутися. Перед цим людина з Техасу скоро забрала. Ну, по вживанню, скоріше всього, що якихось наркотичних засобів. Почали за ним слідкувати. По рації передали поліції, що рухається в такому-такому напрямку. І разом з поліцією затримали його. І він спочатку зупинився, як всі зупинилися, він почав різко рухатися, втікати від поліції. Свідком був, коли він приходив тест на драгер. На драгері показали нулі, зараз його повезли в наркодиспансер на відслідування наркотичних речовин. Ну, після закінчення школи я поступав також в правоохоронні органи. Ну, не поступив, тому що, як ви знаєте, у нас були так хабарами, все порядно. Зі школи пішов далі, ну, здав зовнішнє, подав документи до авіаційного, пройшов перший список. Після 4 років я закінчив, отримав бакалаврат з красним дипломом, виступав на всеукраїнських олімпіадах по радіотехніці, теж займав призові місця.
Але потім під час учоби почув, що йде набор нової поліції. Попробував, вийшло. На даний момент працюю тут. Далі були проведені з нами співбесіди стосовно відділу моніторингу. Мене відібрали із 160 чоловік, відібрали 10 осіб. У нас індивідуальний підрозділ, є свій начальник, який складає графік, але в нас по дві особи закріплюються за кожною ротою. І по двох ми виступаємо до кожної роти. І виступаємо так само, як і вони. Тобто в залежності, яка рота, той екіпаж моніторингу виїжджає. Але ми не постійно до тих рот, а періодично міняємо. Наша робота заключається в тому, що в нас іде більш спілкування з громадянами. Ми відповідаємо на їхні скарги, на їхні пропозиції, на їхні подяки. Також дивимося, щоб не було зі сторони наших патрульних якісь там порушень і тому подібне. Також виїжджаємо більш на якісь такі події, ну, конкретніші, де потрібна допомога патрульним. Допомагаємо на складніші ситуації. Бо зазвичай, якщо складніша ситуація, завжди потрібна допомога, потрібен якийсь екіпаж, щоб доставити 1-2-3 особи. Ну і так де в чому підказуємо патрульним. У нас після кожної зміни пишеться звіт. Звіт по роботі, що було напрацьовано, що було помічено, на що стоїть звернути увагу. Далі йде після кожної зміни, йде так званий брифінг, на якому збираються командири, заступники, начальник і старої і нової зміни, так само і монітори. Далі на цьому брифінгу ми виносимо ці всі питання, деякі помилки, декому яку подяку. Доложуємося це командирам, а командири доводять вже ротам, роблять наголос на чому, на більш ніяких подяку. Наша робота також заключається в тому, що ми їздимо по школу, по університету, проводимо там лекції. Нам там задають безліч питань стосовно роботи поліції, стосовно реагування на всі виклики. І далі в нас теж зараз іде, вже трошки матеріальна допомога нам прийшла, там для дітей там видали відбиваючі браслети, книжечки з безпеки. Оце ми теж їдемо зараз по школах. Розказуємо дітям, видаємо це все. Ну, це так іде. І нам приходять також завдання, це на 102, скаржаться. Коли скаржаться на патрульну? На кожну скаргу ми виїжджаємо до заявника. З заявником проводиться співбесіда. Якщо заявниковити все пояснив, заявник згідний, тоді він розуміє, не пише нічого. А коли вже заявник категорично проти, дійсно бачить правопорушення, тоді він пишеться скаргу. Ми її відбираємо, завозимо в канцелярію. Вони всі реєструються і тоді віддаються нам на опрацювання. І при розгляді цієї скарги беруться пояснення патрульні і при потребі може заводитися службове слідство. Взагалі поліція вплинула на мене. Під час навчання в Кирчах я взагалі одружився і вже з дружиною живу тут в Луцьку, знімаємо квартиру. Проживаємо там, щоб вплинуло. Бо до поліції я був, можна сказати, хлостяк, перед дружиною. Що вас найбільше дратує в вашій роботі? Дратує? Так. Дратує те, що люди не хочуть самі мінятися. Навіть говорять, що там поліцейські беруть якісь там хабарі і тому подібне. Але ж при кожному, навіть моєму виїзді на якісь завдання, самі то пропонують. Самі провокують на порушення. Так. Тобто, тут реформу зробили, а самі люди не хочуть мінятися і пропонують гроші і тому подібне. Коли ти вже людям кажеш, що за це є кримінальна відповідальність, тоді та я пожартував, та я то. Мотивує те, що вже багато людей змінило думку про цю реформу. І коли ти людям доносиш більше інформації, більше того всього розказуєш, як все дійсно відбувається, люди це бачать і дуже дякують. Так само, як ми ходимо по цих школах, дітям розказуємо. Зараз їдеш по вулицях, діти переходять на пішохідних переходи, дякують, вітаються. Це дуже приємно. Прилад готовий до використання. Будь ласка, до характерного звуку дуйте, як балон надуваєте.
все. Ось при свідках, при водію, зараз ждемо результат, який буде. 0,76. Це означає, що водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Під час нічного патрулювання екіпажем номер 105 було помічено транспортний засіб, який стоїть з порушень правил дорожнього руху. Екіпаж вирішив перевірити, подивитися, чи все нормально і взагалі хто там водій, які є обставини. Було замічено, що в автомобілі знаходяться бутилки з спиртних напоїв. Вирішено дочекатись водія. Після того, як водії, ми дочекалися водія, водій почав рух, ми його зупинили. Виявилось, що водій перебуває в стані в п'яному вигляді. За допомогою приладу Драгер було проведено огляд, встановлено, що особа перебуває в стані сп'яніння. На даний момент складаються матеріали адміністративної справи за фактом керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Ось матеріали будуть складені, особа буде вилучена посвідчення водія, надано тимчасовий дозвіл. Зараз, якщо водій знайде водія тверезого, який може керувати засобом, то транспортний засіб під розписку буде надано такому водію. В іншому випадку буде визнано евакуатор та транспортний засіб буде евакуйований на штраф на дачу. Все, чекаємо. 3,19. Це 100 грам. 3,19. Сьогодні після чергового виконання завдання, виїхавши з вулиці Грибоєдова на вулицю Гієнка, помітили водія, який рухався автомобілем на Mitsubishi Lancer, який здійснив поворот, при цьому не вимкнувши світловий габарит. В подальшому здійснили рух за даним автомобілем, заїхавши на вулицю 8 березня, водій був зупинений. Пішов до громадянина, останній було явно видно, що перебував з ознаками алкогольного сп'яніння. Спочатку відмовлявся, казав, що він алкогольні напої не вживав, рухається додому, от під'їхав до будинку. Однак в подальшому було встановлено, що він проживає в Ківерцівському районі. Даному громадянину було пропоновано пройти тест на Драгер, на що він погодився, і в подальшому при проходженні тесту було встановлено стан алкогольного сп'яніння 3,19 проміле. На громадянина складений протокол за статтею 130 частиною 1. Також даний автомобіль буде вилучений на штрафмайданчик. І попередньо громадянин потрапив в ДТП. І на нього був оформлений протокол за статтею 124. Також при перевірці документів даного чоловіка було встановлено, що його відсутня страховка. Тому в подальшому в нього буде винесено також постанову за статтею 126 частиною 1. Свято закінчилося, нічний Луцьк подивував нас новими пригодами. Не порушуйте закон.